стосується поєдинку Динамо КМД Агарт і ну і відповідно очікуємо дуже цікавий та непередбачений поєдинок сьогодні у обох команд. Максимальні ціни та задачі, ну власне, у Динамо КМД 2 бали є в активі, 2 нічиї за спиною. Ну а у Агарту 4 пункти після 3 турів. Ну, сьогодні для динамівців вкрай важливо спробувати здобути максимальний результат. Є, на жаль, деякі кадрові втрати у Динамо КМД, відсутній Віктор Пантелейчук. Зараз є момент, можливість, не забуваючи, та спроба, і яка нагода. Антон Антоненко марнує цей шанс. Вже в дебюті матчу Динамо КМД мали шанс, аби відзначитися. Ну, відповідь Агарту доволі швидка була. Ну, власне, збираємо, що чемпіон Соке стане базовою командою для збірної України. Власне, команда, котра наша стала 8-ю Європі і срібним призером чемпіонату світу. Мета – перемога на чемпіонаті світу. Ну, і не забуваємо, що збірна України з Соке буде грати на чемпіонаті Європи в Молдові в травні наступного року, ну і також на чемпіонату світу в грудні наступного року, що відбудеться в Омані. Антон Антоненко правим краєм. Грати назад можна ці ситуації. Антоненко, ох, зараз виконує переведення на лівий край. Можна пробити удар з дальньої дистанції. Яка можливість, Сандор Руцький. Дмитро Подколзина, зараз гравці національної збірної України Соке, нагадаю, вони виступали там в Німеччині за нашу головну команду України і здобули срібні медалі. Дмитро Подколзина, Олександр Уруцький, власне, ці футболісти, котрі знають, що таке Сока на найвищому рівні, ну і обіграти збірну Бразилію, це дуже-дуже серйозна справа. Удар! Дається зараз відбитися в цьому моменті Динамо КМД. Яка боротьба. Які емоції. Гард в атаці. Дмитро Подколзин. Ну і зараз буде відеоповтор. Відеоповтор приглядатися арбітри. Зараз пауза в матчі, ну і арбітри будуть придивлятися відеоповтор, як там зіграв Максим Дядюнець, чи за межами штрафної площі, чи все-таки ні. Ну, зараз дуже важливий момент, дуже важливий епізод, ну і від цього моменту багато що залежить в принципі. Зараз цікаве, яке рішення буде прийнято. Це Андрій Науменко, легенда, українських видів спорту, гравець Динамо КМД. Розминався там вже дуже активно, готується до цього поєдинку. Соки, ну вже не перший матч у його виконанні. І зараз стандарт за право краю для Агарту, все залишається без змін. Агарт сьогодні також хоче і прагне здобути максимум. Власне, дуже амбіційна, титулована команда з серйозними претензіями на чемпіонство. Ну, але знов-таки в цьому сезоні Соке доволі непросто дається чемпіонат. Ну, і не забуваємо про тих, хто захищає нашу країну в ці непрості часи, тих виконавців, пов'язаних з Сокою, це Павло Добрянський, президент асоціації, власне, ну і Микола Васильченко, Антон Антоненко, Юрій Прищ. Ну тут, власне, багато гравців та представників адміністрації боронять нашу країну, за що ми їм щиро
вдячні. Ну а Агарт наразі зумів відвести гру від своїх воріт. Після активності Динамо, КМДА, з'явився Володимир Самбурський, Іван Глуцький, Сандер Самойленко. Ну, власне, дуже така потужна компанія. Удар, добивання. Ух, який момент. Два шанси поспіль у Агарда. Максим Дядюнець, в принципі, ситуацію контролює, але тим не менш доволі небезпечна була можливість. І, звичайно, що кому вдасться забити першими, то буде трошки полегше. Самойленко, Самбурського, з'являється майстер Романовський під номером 9. Сергій Романовський. Ну, а Сандр Уруцький під праву. Ставить корпус Уруцький. Вдається навіть прострілити в цьому епізоді. Ну і, по суті, витискає максимум з моменту. Сімка Динамо КМДА. Ну, за відсутності Андрія Потапова, за відсутності Руслана Нівталієва, Віктора Пантелейчука, треба динамівцям шукати своїх лідерів. Ну, особливо не вистачає, звичайно, Андрія Потапова. Цей виконавець знає про Соку абсолютно все. І навіть трошки більше. Ну, але сьогодні доводиться грати без цього тріо. Але вже наступному турі. Зараз 3-2. Іван Грабанюк. 3-2. Треба бити. Іван з лівої стріляє. Удар заблокований. Динамо КМДА. Доволі потужно починається поєдинок. Відповідь може бути. Лига з лівої. Ось ворота. Небезпечна була можливість. Класний шанс від Олега Лиги. Потужний удар, але все-таки до голу справа не доходить. Ну, дуже швидка гра сьогодні. Чудовий темп взяло обидві команди. Ну і повторюся, що Гард наразі на третій позиції має 4 бали в своєму активі. А Динамо КМДА має 2 пункти в своєму активі. І це видно без перемог поки що в чемпіонаті. З'являється Андрій Науменко. Вболівальники чекали на його появу, звичайно. Це лідер, передачу віддає Науменко. Це гравець, котрий може виграти гол з нічого. Це виконавець топ-рівня. Це багатократний чемпіон. Ну і в столиці всі знають абсолютно Андрія Науменка. І навіть вже в межах Київської області про цього виконався. Ну, це професор Соки Андрій Науменко. Ну, і, звичайно, було б цікаво поставити його за старі збірної. Соки зараз Іван Грабанюк проти трьох. Іван пресингує. Яка нагода. Не пробиває в цьому епізоді. Ну, власне, Динамо КМДА сьогодні налаштовані на перемогу. Можливо, не вистачає декількох провідних виконавців, але за відсутності їх є кому зіграти. Ну і ось, якщо говорити про справжніх лідерів команди, то це, звичайно, що Іван Грабанюк. Це дуже технічний, талановитий виконавець. Під номером 14 він виступає. І знов-таки в збірній СОК виглядав би дуже якісно. Ну, сподіваємося, що керманичі команди помітять його старання і буде заборожена. Зараз боротьба. Дмитро Подколзин полить в цій ситуації порушення правил. Стандарт для Агарду. Дмитро зараз не правий в цій ситуації. Ну і стандарт за правого краю. Любко з'являється перша поява в цьому поєдинку. Є можливість для Агарду. Простріл. Прямий удар по воротах. Прямий постріл від Любка. Ну, знов-таки, це також один з талантів Агарду. Гравець з неймовірною перспективою. І знов-таки виконавець, котрий, на жаль, в повній мірі не реалізував весь свій талант. Ну, але знов-таки є ще для цього багато часу. Науменко під Колзин через сетер. Іван Грабанюк тут. Володимир Самбурський. І зараз грати можна. Ох, тут зараз забирає м'яч Самбурський. У партнера по команді Любко. Не забуває, яка можливість. Максим Дядюнець робить сейв в стилі Володимира Негеля, рятуючи свою команду з лінії воріт. Яка нагода для Агарду. Любко з лівої стріляє. Ще один рикошет. Динамо в обороні. Динамо КМДА зараз стримують натиск суперника. Ну, доволі непогано дається Агарду.
діяти на чужій половині поля, але далі справа не йде до голу, не вдається довести, ну і поки все залишається без змін. В будь-якому разі у нас вже вважається екватор, тайму першого. Ну і відповідно Андрій Науменко, зараз йому ж на 18 років. Андрій Науменко, треба вибити м'яч. Ну, людина наддосвідчена і зараз тут дісталася. Ну, з повагою, звичайно, треба ставитись, вік треба поважати. Андрій Науменко зараз, ну, ось в цьому епізоді на прийомі м'яча, тут трошки, ну, ось так буває. Так буває, Андрій Науменко підняв руки і одразу суперники вбивають м'яч. Ну, з великою повагою до цього виконавця. Ну, звичайно, що багатократний чемпіон з різних видів спорту, не тільки соки, ну і інших різновидів гри з м'ячем. Андрій Науменко. Ну, чекаємо в нього голу. Романовський. Передача Науменко. Динамо в атації. Може пробити під кол Зінстеля. Здалеку. Класний постріл від Дмитра, але на цей раз не влучає площину, не вдається їм зараз поцілити у ворота, хоча знов-таки нагода була доволі-таки непогана, грати можна. Самбурський грає ліворуч, ще одна атака, там Любко залишається в центрі поля, вийшов ще Сергій Степаненко у Агардо. Ну, власне, ось щодо людей, що боронять нашу країну. Павло Добрянський, головне правління Асоціації Сокеру Києва, Микола Харлим, оператор трансляції, Антон Пинцер, президент футбольного клубу Агард, Микола Мосейченко, CEO-директор компанії Велран, Юрій Приш, воротар ФК Єві Інженірінг і Антон Антоненко, тренер Динамо КМДА. Ну, власне, далеко не всі виконавці задіяні. Я переконую, що ще багато більше людей є. І, звичайно, щира дяка тим за те, що в нас є мирне небо. Ну, до речі, зрясь Олексій Лаштер під номером третім. І, відповідно, ось також не забуваємо, що свого часу Андрій Науменко був наставником Сергія Романовського, котрого в столиці величають як майстер Романовський, за його техніку та швидкість, вміння та бачення поля. Ну і, звичайно, це великий вклад та заслуга Андрія Науменка, того самого, ну, знов-таки, з цією людиною тут навіть можна автора в нього брати. Ну, саме так і роблять молоді виконавці, молоді гравців. Удар! Шалений гол! Дмитро Подколзін! Фантастика! Зараз забиває Дмитро, передає вітання зараз. Шалений м'яч від Дмитра, від капітана, з лівої ноги і точно в дальній кут уже на 13-й хвилині. 1-0, Динамо КМДА. Динамо КМДА попереду і зараз вже вдається свою перевагу в атації втілити в забитий м'яч. Ну, класний гол, тут нічого сказати. Дмитро, це збірник Соки. Звичайно, що ось не дарма він грає в складі головної команди нашої країни Соки. І ось такі шалені м'ячі вдається оформлювати Дмитру. Дуже і дуже важливий цей гол для Динамо КМДА. Ну і тим цікавіше буде поєдинок. Максим Дюнець правим краєм починає атаку своєї команди через центр. Зараз ризикована передача, Любко на перехоплення. Класно грає зараз в цьому епізоді Лещук через центр. З'являється Ілля, до речі, першого появи цього матчі. Любко. Простріл! Дідюнець відбуває! Ось так. Як молодий Юрій Балашов. Просто зараз надійно грає Максим Дідюнець. Школа Юрія Сергійовича. Вона працює. І знову сейв. Знову нагода. Ось так справи. Ось так Дідюнець. Ну, бачимо, що Юрій Сергійович, на жаль, в цьому сезоні в Соки чемпіонаті не приймає участі, але його справа живе, фантастичні сейви, фантастична реакція зараз від Максима Дядюнця і рятує свою команду. Ну, а Гард додав наприкінці тайму після пропущеного голу.
Любко з лівої просто і десь забитою, який промах. Неймовірна можливість, але цей шанс змарнований. Не вдалося зараз забити з близької дистанції. Антон Антонко простілює підбирання. Ось Лаштер, грати можна. Там без фол, Сергій Степаненко. Ну що, Агард зараз намагається активізуватися, і це вдається. Агард дуже стрімко зараз рухає м'яч. Ну і такі всі великі сподівання на цей гол ще в таймі першому. Якому забивати Степаненко, Ілля Лящук. Ну тут якому поборотися технічно. Ох, момент. І зараз подколзін. Ліворуч передача на Дмитра. Не проходить цей пас. Який епізод. Який шанс, Антон Антонко, браво, десятка, Динамо КМДА, Дядінець, просто вперед, особливо нічого не вигадуючи. Ну що, у нас вважається остання хвилина, перша частина поєдинку, Дмитро Подколзін, герой, там перший на цю хвилину, Степаненко під удар, передача, знову Подколзін блокує цей постріл, ну, це вже так занадто технічно та швидко, не вдається дістатися до м'яча. Ну і, власне, це і є ефект Андрія Науменка. Ось коли цей гравець Хларі, коли він є в заявці, команда грає зовсім по-іншому. Ну і Динамо КМДА просто пощастило з цим футбольним талантом, з цим діамантом. Соке Андрієм Науменко вдалося запросити його до команди. Ну і таки серйозно підсилити свій склад. От Козин грає назад через Дядюнця, буде діагоналі, це передача на фланг, непогано зараз знайшов Сергія Романовського, один в один може обіграти будь-кого цей виконавець, Романовський під праву і зараз фол, стандарт, ще болить чи все-таки перед штрафною площею, ось чому питання, нагода для Динамо КМДА, ось тут Романовський заробляє цю можливість і є шанс, є зараз чудова нагода, аби спробувати подвоїти перевагу. Це дуже важливий момент. Один з ключових в таймі першому наприкінці першої частини гри. Ну і можливість Антон Антонко, Олександр Уруцький біля м'яча. І що зараз будуть розігрувати? Антонко вирішив пробити. Ну, непогане рішення. Звичайно, що важкувато було забити за лівої ноги. Простріл! Ще одна нагода. Олександр Самойленко. Від нього м'яч влітає за лицеву лінію. Кутовий з правого краю. Передача Подколзін з правої. Потужний удар. Але не точний цей постріл від Дмитра в цьому епізоді. Дуже сильно та високо. Ну, не поклав корпуси, як наслідок, занадто високо. Ну, наближається до завершення перша частина поєдинку. І, відповідно, Агард наразі ролі наздоганяючих. З'являється Андрій Науменко. Зараз для надійності виходить, звичайно, в цій ситуації майстер, професор Соки. По-іншому просто не сказати. Ну і півтори хвилини залишається до завершення першої частини нашого поєдинку. Динамо КМДА, Агард 1-0. Ну, власне, не забуваємо також, що Сокербол, чемпіонат України Сокер, ось є амбасадором благодійного проєкту «Домріє», «Домрії.com.ua». Ну і представники різних професій, від юристів до медиків, інженерів, інші представники бізнесу виступили фундаторами створення фонду «Домрії» та забезпечують на системній основі волонтерську роботу. Це є дуже важливо в наш час. І також велика подяка всім, хто до цього долучається. Тим часом «Динамо КМДА» Атасій Романовський пішов обігрувати. Андрій Науменко, ох, зараз це фірмовий замах вправо і фірмовий перекат в іншу сторону. Передача під Колзін. Зараз можна пробити зльоту у Дмитро. Пішов під праву, простілює. Передача у Руський. Ще далі гол. Можна бутоні. Стійка. Стійка зараз рятує Іван Гребенюк. Яка можливість. Який шанс у Івана був. Яка широка атака. Ну, тут пощастило Агарду. Пощастило, відверто кажучи, що не влучає у ворота Іван Гребенюк в цьому епізоді.
Ну, а момент був вбивчий. Можливо, трошки не вистачило зросту в цьому епізоді Івана. Ну, і перший тайм добігає до свого логічного завершення. Романовський. Вона діагональ. Така передача в боротьбу. Тут не вдається зіграти на виході. Самбурський. Іван Глуцький. Ягар зараз в одній з своїх останніх атак першого тайму. Ну, і вже пішов компенсований арбітром часу Олег Лига. Виконав цей стандарт через Івана Глуцького. Швиденько обігрався. Лига під праву. Може пробити. Олег стріляє. На кутовий. Непогана спроба. І знов-таки стандарт вже з лівого краю. Десь хвилина, півтори компенсував арбітер до останнього часу. Ну і, власне, неточний удар, не кращий розіграш. І все завершується втратою в цьому епізоді. Вже півтори хвилини переграла команда. І, власне, перший тайм має добігати до свого логічного завершення, і Динамо КМДА має прекрасні шанси, аби виграти першу частину гри, ну і вже готуватися до другого тайму. За бокової. Знову такий стандарт. Перший тайм позаду, 1-0.
з України, це навпроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України. Другий тайм матчу починається вже зараз. Ну і, власне, Агард, Динамо КМДА, фантастичний поєдинок. Перша 20 хвилинка буквально пройшла на одному диханні. Моментів, море, забитий м'яч. Один на дві команди, але переконаний, що це далеко не всі м'ячі ми сьогодні побачили. І на другий тайм команда нас ще порадують. За там воріт, хто це буде? Дізнаю дуже скоро. Подколзин грає назад. Максим Дядюнець. Ну, власне, голкіпер не змінить цього Агарду. Так само, як і у Динамо КМДА. Любко грає ліворуч. Небезпечно може бути. Сергій Степаненко під удар. Треба бити. Удар. Ух, який сейв. Максим Дядюнець. Що він витворяє? Ну, ось так. Молодий Владислав Лисенко. Просто Максим Дядюнець зараз рятує свою команду. Фантастична гра на останньому рубежі під голкіпера Динамо КМДА. Ну і, відповідно, надійно грається в моменті. Ну і нагадую знову-таки, що чемпіон Соки цього року, команда, що тріумфує, стане базовою для збірної України Соки, котра готується до чемпіонату Європи в Молдові у травні наступного року і чемпіонату світу в Омані 2024 року в грудні місяці. Ну і, звичайно, що треба ставати чемпіонами світу. Віримо в нашу команду, хто б це не був, але чемпіонство нам потрібно. Срібло вже є. Віримо та вболіваємо. Степаненко під праву. Ух, зараз на передачу удар. Повз ворота. Сергій Степаненко. Не розуміє, де він. Сергій Степаненко. Ну, тут був фол. Будемо відверті. Порушення правил. Але при цьому м'яч залишався у Агарду. І при цьому вдалося задати удар по воротах. Подколзин. Через фланг. Передача. Простріл. Такий момент. Подколзин. Ще одна спроба. Від Дмитра. Потужний удар. Потужна зараз у нас атака була. Но гол назріває. Питання на широкі ворота. Любко. Ну і не точно, не точно пристирується Любко в цій ситуації, не влучає площину. Ну, другий тайм починається з дуже активних дій Агарду на половині поля суперників. Ну але Динамо КМДА тримають оборону. Сандор Уруцький через центр. Дмитро Подколзин здобине поля правим краєм. Ох, зараз в боротьбу передача. Буде аут. Незадоволений Ілля Ляшук цим рішенням. Хотів порушення правил, щоб перебіг зафіксували. Грати можна. Удар. Прямий постріл по воротах. Робот Колзін не вперше сьогодні пробиває. І нагадаю, саме він відзначився голом в цьому поєдинку. Передача в Руцький. Антонко. І пробиває. Іван Грабанюк класно зараз розвернувся. Вдалося навіть пробитися в моменті. Удар був заблокований. Динамо КМДА. Шанс для цієї команди після
кутового. Передача від майстра Романовська, який пас жахливий вийшов. Максим Дядюнець не віддав передачу. Антоненко відкривається під пас. Ну, Максим грає вперед. Через фланг там нікого немає абсолютно. Ну і все завершується втратою. Ну, по суті, в другому таймі. Агарт виглядає гостріше наразі. Ну, але пропустили в таймі першому. Є ще в резерві Агарду глиба вратарського цеху, людина-легенда Денис Сабатюк. Він залишається чомусь у резерві, вже два матчі поспіль. Ну і, можливо, його не вистачає, його підказу. Зараз Степаненко з лівої, стріляє Сергій. Заробляє. Право на кутовий. Агарт тисне, Агарт в атаках. Проводить цей тайм. Ну, а для Динамівців важливо все-таки витримати натиск. І спробувати зловити суперника на контратаці. Чи вдасться це зробити, це вже інше питання. Але все одно є перевага одного голу. Дмитро Подколзін, шалений м'яч. Сьогодні оформив на 13-й хвилині грового часу. Ну, і цей гол наразі вимагає вигравати за мінімального рахунку. Зміна у Агарду. З'являється Олександр Самойленко, Нахлига, Димир Самбурський, Іван Луцький. Ну, по суті, ось це з'являються виконавці, що можуть робити результат. От Колзін грає класно. Андрій Науман, Олександр Руцький. Руцький, ну, зараз дуже ризиковано грав в цій ситуації. Под Колзін правим краєм. Дмитро зараз шукає варіанти, немає особливих. Грає назад. Дядюнець. Контроль м'яча. Дядюнець. Яка така ризикована передача. Та те можна простріл. Яка можливість. Агар заробляє право на кутовий. Ці ситуації з правого флангу. Ну, власне, тиск розтане на ворота суперника. Через центр. Іван Глуцький. Також людина знана в певних колах у столиці. Удар. Ну, це такий легка здобич просто для Максима Дядюнця. Звичайно, що важко розраховувати на гол у цій ситуації. Боротьба. Фол. Олександр Самойленко. Фолить ці ситуації. Не погоджується з рішенням арбітра, але тим не менш. Рішення прийнято, зміна не буде у Руський. Технічно, ох, зараз збирається Олександр з двома майже. Але Самбурського так просто не пройти. Самбурський свого часу виступав в спортивному клубі «Гатне». Володимир Самбурський. Простріл і Антоненко! Антоненко! Фантастика! Зараз колоче м'яч близької дистанції. Виносить ворота 2-0 для Динамо КМДА. Антоненко відгукнувся на цей простріл. І забиває 2-0. Дуже важливий гол для Динамо КМДА. Ну і, власне, це вже заявка на успіх. Не дивлячись на активні дії суперника, надивлячись на активність команди Агарта, серію атак та небезпечних ударів. Ну, Антоненко зараз відповідає своїм голом і вже 2-0 для Динамо КМДА. Іван Гребенюк. Удар, ух, яка можливість. Шанс оформити третій. На куражі зараз Динамо КМДА цистують на ворота суперника. І тайм другого. Майже позаду, хто із правого краю. Головою зараз Іван Гребенюк. Змарнована можливість, не зумів зараз підставити голову належним чином. Ну а для Агарда ускладнюється цей поєдинок дуже серйозно. Не вдається грати в завершальній стадії. Якісно Іван Луцький.
Як молоді руки зараз хотів обіграти. Антонко. І контратака. Руцький. Надійно грав Олександр, підстрахував своїх партнерів по команді, тому що там Агар вже вривався в контратаку, три в два простріл. А це Андрій Науменко, це професор Соки, звичайно, що містер 13 Андрій Науменко. І ось знову він в епіцентрі події опиняється. Класна гра від Андрія, заслужена людина, майстер спорту міжнародної категорії Андрій Науменко, але поки що це неофіційна інформація і лише рухається до цього статусу. Ну і також ще й займається вихованням футболістів, гравців, тренерською діяльністю, одним словом. Лига через центр Самойленко. Олександр зараз через Івана Глузько зумів обігратись. Самбурський, зараз така ризикована передача, Самойленко перший на м'ячі, і тут відбирають м'яч, знається, Урус, і прав край. Класна передача, Олександр Урусський, не дається йому дістатися. Саме епізодії зовсім трошки, буквально півкроку не вистачило, аби вийти на ударну позицію, аби спробувати зараз завдати свого удару, ну і зробити рахунок 3-0. Це вже був би вагомий результат для Намсі. Ну а так інтрига зберігається, вона нікуди не поділась. Ну і тут все завершується втратою. Лига не встигає за м'ячі. Тут трошки нервує головний тренер команди Агар. Та доволі так гучно вимагає своїх підопічних грати щільніше за суперниками і все-таки не залишатися так багато вільного простору. Ну і, до речі, не вистачає сьогодні Андрія, навіть Артема Науменка. Сьогодні, як завжди, провів тренування для своєї команди, розминку. Ну, тренер по фізичній підготовці Артем Науменко у Агарді, свідчу всього. Ну і бачимо, що його розминка не дає бажаного результату, команда поступається 0-2, ну а можливо в якості гравця він міг допомогти. Іван Гребенюк. Данило Степаненко, класно грає. Сергій забирає м'яч, правим краєм, є шанс для Агарду, удар! Повз ворота. Яка стрімка атака, яка стрімка комбінація, але це залишається без змін. Дядюнець, через центр. Сергій Степаненко штовхається там, так непомітно для арбітрів. Ну це досвід, це вміє робити Сергій. Так хитро зіграти під колзин, технічно. О, зараз так навчили його на Бразилії, під колзин. Грьох пройшов. Яка атака, яка зараз мала бути комбінація. Дмитро дуже ефектно обіграв своїх опонентів. Лялящук наступив на м'яч, по суті. Науменко. Ух, зараз. О, це майстер. Це гросмейстер Сокеру. Андрій Науменко. Як він цю передачу віддав поміж двох опонентів. Іван Гребенюк. Простріле. Буде кутовий. Кутовий зараз за лівого краю для Динамо КМД. Андрій Науменко. Його грою можна насолоджуватися роками. Це просто фантастика. Це просто щось неймовірне. Це більше, ніж звичайна сока. Це сока в квадраті. Науменко грає назад. Клозін. Класно зараз зберігають м'яч на всі Динамо КМД. Не поспішають. Немає сенсу зараз щось вигадувати. 2-0. Просто треба грати по рахунку, по результату. Ну і відповідно ось це є шанс. Передача, Ящук, скидає під удар, зараз не вдалося зараз до цього пострілу. Агар тисне, Агар не здається, це не та команда, що буде збавляти оберти. Навіть ситуації критичні. Правим краєм. Але часу далі менше, часу. Край мало, зараз може бути можливість, Любко притримали, зараз
цьому епізоді десятку Агарду. Ну і відповідно є можливість, є шанс забити після розіграшу стандарту. Любко, 34-та хвилина, що поєдинку, і зараз буде виконувати цей штрафний. Напрошується передача на Степаненка, але Любко сам пробиває. Подколзин класно грає в цьому епізоді. Дмитро. Можливо, варто спробувати шостим піти в атаку. Піти на ризик. Розстріл! Яка можливість. Не вдається забити Ілля Лящук. Яка нагода. Але ця нагода змарнована. Ну, власне, зараз Динамо КМДА дуже близький до цієї перемоги. Ну і будемо відверті, ось це ювілейний матч Андрія Науменка. Тисячний його кар'єрі. І бачимо, на якому високому рівні вдається проводити цю гру 13-му номеру Динамо КМДА. Це повтор епізоду міг би бути. Ну тут порушення правил цієї ситуації. Максим Дюнець дає передачу. Ну і такий якісний повтор від компанії Велоран. Просто неймовірно. Космічна трансляція. Ну що, зараз стандарт. Є нагода для Динамо КМДА. Є нагода. І Романовський. Подколзін. Дмитро розіграв. Романовський. Простріл. І ледь автогол не відбувся. Сергій Степаненко зараз в цьому епізоді вибиває м'яч за межі. Ну і менше 5 хвилин до фінального свистка нашого матчу. Четвертий тур. Сока і Динамо КМДА. Агард. Матч відкриття четвертого туру. Дядюнець через центр. О, зараз передача. Ух, відповідь вже буде Агарда. Зараз небезпечно. І гол! Забиває Агард. Дається на 36-й хвилині оформити цей м'яч. Ось цей удар. Низом в дальній кут. Ну і що? 2-1. Стає рахунок. І відповідно нас очікують дуже спекотні хвилини. Агар зараз відзначається. Ну і все починається з 6 листа. Буквально чудова можливість, здається, реалізувати. Ну і досягли бажаного гравці Агарду в другому таймі. Такий простріл. Дядюнець грає надійно. Відбувається динамівці. Динамо КМДА наразі зосередились на грі в захисті, на грі в обороні. Всім складом. Всі шість виконавців зараз обороняються. Ну, оборона починається з пресингу. Через правий край. Лига. Технічно. Зараз простріл. Ні, не вдається. Сергій Романовський. Сергій Романовський завжди молодий. Завжди перспективний. Грає зараз дуже надійно. Ну і, власне, далі менше часу до завершення. Ох, зараз грав в підкаті. Не можна. Дядюнець. Грав в підкаті. Не можна цього грати. Високе, так, і без підкатів. Треба діяти. Іван Грабанюк пробуває. Ух, удар під поперечину. Шалений постріл від Івана. Зараз гостра можливість була. На Динамо КМДА. Хто вийде справа краю. Ще одна нагода. Передача на Грабанюка. Сандро Руцький. Пішов обігрувати. Острий кут, простріл. Ух, яка нагода. Зараз забираємо м'яч. Саме епізоді. І момент. І тут порушення правил. Жовта картка. Антон Антоненко отримає жовту. Ось цей момент. Володимир Самбурський. Який ривок здійснив. І Антоненко вирішив зараз сфолити. Ну і зараз у меншості залишається Динамо КМДА. Жовта картка, і команда означає, що не може дорахуватися одного гравця.
Ну і зараз Гард заробляє право. Стандарт, Любко пробиває, влучає в стінку цієї ситуації. Іван Гребенюк. Поки не може продовжити матч. Ну, власне. Болючий удар дісталося Івану Грабанюку, ну, залишається. Ну, і зараз питання, скільки компенсує арбітер, так, тому що Іван Глузький, Любко в меншості. Зараз діють гравці Динамо КМДА, і вже пішов компенсований час. Глузький, Сергій Степаненко, контроль м'яча від Агарду. Глузький зараз останній, ризиковано. Простріл, і містер Науменко. Так, саме він зараз грає надійно, 13-й номер. Любко. Передача, ой, Дядюнець. На місці Дядюнець. Грає зараз Колзин. Іван Глузький. Ну і, власне, ще хвилина залишається нашому матчі. Степаненко мчить в атаку. Агард зараз з великими силами. Простріл, Дядюнець. І Колзин вбиває м'яч за межі якомога далі в цьому епізоді. Знову таки за боковою. Лига під праву. Зараз хитро діє Олег. Любко. Ще далі Сергій Степаненко. Які емоції, передача. Зараз там вдається прострілити. Це Андрій Науменко. Не вдається. Зараз ризикують гравці Агарду. Голкіпера змінили на 6-го польового. Передача, Іван Глузький. Простріл і не забуває Сергій Степаненко. Яка можливість, який шанс, але не вдається зараз оформити цей гол. Дядюнець помилився з передачею. Зараз з трьох обороняються гравці Динамо КМДА. Передача ще далі, постріл і гол! Іван Глузький забиває. Іван Глузький робить рахунок 2-2. Нічия. Іван Глузький робить рахунок нічийний вже в компенсований арбітром час. І вже, ось, здається, оформити цей гол. Ну і відповідно, суть всього, це останній гол в цьому матчі. Нічия.